Кінокиїв. Вікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Вікенд. На Київ-ФМ. Всіх вітаю зі студії Київ-ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ», у якому ми говоримо про кіно, про кінопрофі, про кіномейкерів, які створюють кіно, розвивають кіно, ну і також надихають кіно, щоб люди ходили і дивились кіно. Сьогодні ми будемо говорити з Дмитро Сухановим, це голова Асоціації кіноіндустрії України. Будемо говорити про, власне, те дослідження, яке зараз триває в Україні, а саме дослідження кіноосвіти, і також поговоримо про конкурс молодих режисерів «Реклама». Вітаю вас, Дмитро. Да, доброго вечора. А давайте почнемо саме із дослідження. Ви знаєте, якщо не помиляюсь, минулого року схоже дослідження було у музиці, і коли я почув про те, що в нас буде досліджуватись кіно, це дуже стало цікаво. В чому мета полягає і як це буде відбуватися? Ну, по-перше, дослідження музиці було дослідження цілої екосистеми. Вони там розбирали всю структуру, як це, всю цепочку цінностей. Да? Якщо ви його бачили і читали. А поверхнево, скажімо так. Ага. Да? От. А ми зосереджуємося саме на фаховій освіті, академічній. Тобто існує формальна освіта, існує неформальна освіта. Так. І формальна освіта – це те, що є у нас вищі учебні заклади, ага. Коли ви можете там 18 років, 17 років пройти і там 5-7 років получати свого бакалавра, магістра і так далі. І ця система, ми її успадкували трохи з Радянського Союзу, і вся ця система, вона десь відповідає, а десь не відповідає сучасному кіноіндустрії, як це все виробляється сьогодні, як це все планується, розробляється. Бо деякі творчі аспекти, як там режисерство, ну, режисура, там, операторське мистецтво, можливо, вони більш консервативні і не змінилися, але ну, виробництво само і технології, дуже-дуже багато різних міжнародних моментів співпраці, як це зараз працює на фестивалі, на дистрибуції, на як досягти аудиторії, все це планування, розуміння, це все, чого в учбових програмах немає зараз. Угу. Ну, а от одразу хочу спитати, ви почали дослідження, але знову ж таки до цього ви провели якесь дослідження і зрозуміли, що є така проблема, що треба щось змінювати, так? Ну, існує дуже, скажімо так, існує дуже багато років деяка напруга у співпраці з закладами освіти, бо ми вважаємося якось допомогти. Ми там питаємося робити якийсь діалог. Там міністр культури змінюються, приходять там, хтось більш конфліктний, хтось менш, але нічого не міняє, не змінюється. Так. Для нас, ну, фахова освіта це дуже інертна система, бо якщо ми трохи щось здвинемо в учбових програмах зараз там, то ми получимо більш сучасну молодь тільки через 5-7 років. Ага. І це не швидко. Тобто це на довгу перспективу. Це на довгу перспективу. Але все те, що ми не маємо в фаховій освіті, ми все це швидко компенсуємо неформальні освіти. Ми як асоціація привозимо міжнародних викладачів, робимо курси там по маркетингу привозили, по там співпрацюємо з сценарними лабораторіями. Ми зараз привозимо монтажну лабораторію, яка, ну, це і освіта, і практика. І якщо у вас є якийсь проєкт, то ви можете податись його, якщо він буде відібрано, то ви зможете його дотягнути до якогось міжнародного рівня в тому чи на іншому mm-hmm. аспекті, і з вами будуть працювати міжнародні тютори. І це, ну, там
щось безкоштовне, але ну як безкоштовне. Там, наприклад, от Фьорд Лаб, що ми робимо, це монтажна лабораторія. Так. І це завдяки підтримки Українському культурного фонду. Угу. Тож саме конкурсанти, хто буде відібраний, вони нічого не будуть, це не буде нічого для них коштувати, але це ну, така двохтижнева лабораторія, яка дуже. Ну, я його проходив зі своїм фільмом 2 роки тому, з фільмом «Майдумки тихі», якщо ви знаєте, я продюсер теж. Так. І це, ну, це дуже потужно. Дуже потужно. Це ну, найкорисніше ну, все, що я мог зробити як продюсер, це я змог туди податись, і це змінило монтаж, змінило фільм, і це дуже багато дало кінцевому результату. Дім, а скажіть, от, ви хочете, скажімо так, формальну і неформальну освіту їх об'єднати, чи буде формальна освіта залишатись і щось змінити в ній, базуючись на неформальній? От в ідеалі, да, як ви хотіли б? Ну, в ідеалі треба робити все одночасно. І неможливо мати якийсь один універсальний шлях, бо існує багато професій, бо одні потребують фахову освіту на 5 років, інші потребують, щоб людина, яка приходить за фахову освіту, вже мала якийсь досвід, не була 18-річною. І це, можливо, має бути другою вищою освітою. А інші професії, і таких дуже багато, якісь технічні, вони там, ну, це така середня фахова освіта, чи взагалі це може якісь там неформальні курси. І якась приватна школа, чи якась, ну... Можуть бути курси, да. І це все ми розбирали. Бо я теж вхожу в така робоча група по реформі кіноосвіти. Там це кодується як 021 по якомусь їх коду. При Держмистецтв. Це така частина Міністерства культури, яка відповідає за саме фахову освіту у кіновиробництві. А Держмистецтво, да? Да, Держмистецтво – це внутрішнє агентство Міністерства культури. Ви можете знайти там, по-моєму, arts.org.ua або якось так воно на вебсайті, і там зможете побачити, що вони роблять. Вони, це така точка діалогу з як ми можемо змінити, бо ми не можемо змінити це саме. І там частина знаходиться у руках у Міністерства культури, частина у Міністерства освіти, частина і дуже велика на саме менеджменти закладів. Бо вони самі формують учбову програму. Тобто це не одна інстанція, яка може взяти там у вас пропозиції ваші, змінити все і погнали, да, навчатись? Ні. Це да. Кілька різних інстанцій. Ні, це таки дуже, ну, якщо ви хочете щось змінити в державі, це, ну, треба з'ясувати структуру проблеми. Вона там дуже структурна в інших, в різних інстанціях свої якісь шари. Угу. І якщо ви... Там, по-перше, треба з'ясувати, окей, добре, є класифікатор професій, да? Він не дуже актуальний, його треба змінити. І це буде стосуватись Міністерства освіти. Так. Цей класифікатор дає право закладам освіти відкривати програми по цим професіям. Ага. Програм, і їх наповнити. Але як наповнити? Вони, ну, там, пробачте, але, ну, там дуже віковий склад викладачів, і вони не дуже практикують сьогодні. Угу. І вони не дуже розуміють, ну, вони були дуже гарним, мабуть, фахівці 20 років тому, 30 років тому, але зараз треба їм якось теж допомогти. І наш шлях – це не конфлікти. Наш шлях – це співпраці. І ми зараз, що ми робимо, ми збираємо це таке, ну, це дослідження має першу мету зібрати не суб'єктивні, а об'єктивне, через якусь наукову доказову методологію, з'ясувати, де ця нестиковка існуючих учбових програм і існуючих кінопрофесій. Якісна та... Ага. Дім, і одразу ви сказали про класифікатор, да? Я читав у тій інфі, яка в мене є, що навіть нема такої професії, як сценарист.
в Україні. Там і я теж заліз у класифікатор, і дійсно нема. Ну, тобто, щоб людина мала професію, щоб студенти випускалися з вузів з професією, наприклад, сценарист, його треба ввести, потім зробити програму для сценаристів там, да? Да, сценарно умовно факультет. Да, ну, це теж треба з'ясовувати, бо наш флагманський вищий заклад, це університет Карпенка-Карова, він має його історичний шлях – це театрально-драматичний учбовий заклад. І кіно там з'явилося тільки протягом Радянського Союзу, і воно таке дуже второстепенне для них. Воно не... Їх фокус – це драматургія театрального мистецтва. І якщо ви розумієте, чому це так відбувається, то вони теж нема кому ініціювати зараз перегляд цих програм учбових, класифікатора з боку вищих учебних закладів. Бо там нема кому розуміти, що треба зробити. А от питання, а як тоді з'являється в нас українські режисери, сценаристи? Це, ну, якщо казати простими словами, самоучки? Ну ні, все ж таки є дуже схожа професія драматург в учбових закладах, і це, ну, мабуть, як сценарист, це може бути дуже таким, ну, це трохи інше, але там є у них сценарне мистецтво як частина програми. Але, ну, наприклад, такої професії як продюсер зовсім немає. Тобто там є, ну, директор виробництва, якщо не помилася, і це трохи не то, що є продюсер. Продюсер, ну, це зовсім, ну, там, якщо розбиратись, продюсерів сім різних професій є, бо виконавчий продюсер, лінейний продюсер, творчий продюсер, продюсер незалежної студії, чи там, це все називається як продюсер, але це все дуже, це не одне теж як професія. Ну, а от на вашому прикладі, так, на вашому прикладі продюсера, як у вас це починалося? Ну, продюсер, я є продюсер незалежної студії, тож є студійний продюсер, і там більш така структурна. А якщо ви продюсер незалежний, то це як... ну, наприклад, як ви, ну, бізнесмен якийсь, так? Тобто, якщо сам, ви... Сам собі, так? Це розвивається. Так, це такий, ну, якщо ви робите фільм, це, ну, 3-4 роки. І це як запуск якогось продукту на ринок. Це як маркетинг, це як підприємство, підприємство якесь, так? І там дуже схожий по розумінню з менеджмент, творчість, якщо це все поєднується в одній голові такого не дуже я не знаю, як вам сказати, але, ну, продюсування – це такий шлях, який не тільки про гроші, да? Він більш про якусь внутрішню потребу це робити. Бо якщо вам потрібні гроші, не йдіть сюди. Ну, робити це не прибуткова справа, ви маєте йти, якщо є бажання цим займатися, а там вже дивитися. Ні, в сучасній Україні бути кінопродюсером – це дуже не прибутково. А чому ви це робите, одразу таке питання? Якщо це не прибуток, але ви кажете, що ви палаєте від цього, від цієї справи. Чому ви це робите, якщо це не прибуткова історія? Ну, це дуже гарне питання, бо я починав, як у мене є своя компанія, я продакшн рекламний, да? Я роблю рекламу, і ми робимо це на дуже різному рівні. Ми робимо як українську рекламу, так і сервіси для світових компаній. Ми для worldwide компаній знімали там і Toyota, і, ну, розбагато, якщо можете подивитись на сайти. Але якщо ми говоримо про, ну, там, я роблю це все вже, я був, моя компанія з'явилась 2003 року, а до цього я працював на іншій компанії, тож я в індустрії з 95 року. Це вже... І 2003-го ви заснували власну компанію? Власну компанію, так. І це все вже, ну, я дуже багато років роблю цей рекламний бізнес.
І ми почали також робити сервіс для іноземних компаній, які приїжджають в Україну, і зробити якісь, допомогти їм з зйомками, з організацією, з всіми. І ми почали робити з 2006 року для іноземних компаній в Україні також великі фільми. Як виробнича компанія, як екзектів. Тобто це ми не продюсуємо ці фільми, ми тільки робимо виробництво. І це називається production service. І коли, ну, звісно, ми розвивалися якось, це був віддельний департамент, і ми, коли там дійшли до якогось рівня, і для Москви ми робили до 2014 року сервіс для якогось серіалу. А коли, ну, дуже обривалося, російський ринок дуже обривався у 2014 році, і ми потрохи, ну, почали з'ясовувати, а окей, що ми можемо робити? Куди йти далі? Да, куди йти далі, да, як нам переорієнтуватись? І ми потрохи почали їздити по європейським кінофестивалям, спілкуватися, розуміти, як це працює в Європі. Бо в Європі дуже мало, багато маленьких країн, у яких не багато своїх глядачів. Да? От, ну, вони ж якось виробляють свої кінофільми. Не які. То ми з'ясували, що є така дуже потужна копродакшн система, коли декілька країн софінансує якийсь фільм, який закриває і культурні потреби, і творчі потреби зразу декілька стран. І Україна органічно може бути частиною цієї системи. І в 2015 році ця система з боку як держави, вона стала більш прозора. Да? З'явилася ця прозора система пітчингів, прозорий доступ к софінансуванню українського продукту національного. Угу. І в 17-му році я змог залучити фінансування для двох проєктів. Це були мої перші продюсерські проекти. Бо якщо перші кроки. Бо коли ви це робите для когось, ви просто екзектів продюсер, наймана роботниця такий. А коли ви продюсуєте, то ви спілкуєтесь з автором, розробляєте сценарій, доки ви обидва дуже щасливі з сценарієм, потім ви його фінансуєте, потім ви його знімаєте, потім ви опять якось промотуєте знімальний матеріал, щоб знайти дистрибуцію. Доводити фільм до гарного результату, потім ви робите спецпокази, потім для різних країн дистрибуційні стратегії вони різні, десь потребується селз-агент, десь там ви виробляєте свою промо-кампанію. Супер така об'ємна робота, да, просто супер об'ємна. Ну, оце все 3-4 роки, бо сам фільм зняти, і це, ну, там, десь місяць, ну, 2 місяці. Дім, хочу повернутися все ж таки до дослідження, хоча б в загальних рисах. Я читав, що ви будете робити там опитування, так, на основі опитувань там студентів, кіномейкерів. Я знаю, спілкуюсь з багатьма кіномейкерами, так, і вони кажуть, що навіть закордонні кіномейкери, які в Україну приїжджають, вони також відмічають непоганий, не знаю, наскільки це професіоналізм наших кіномейкерів, але як бачимо із вашого стартового дослідження, що є над чим ще працювати. Як мінімум англійська мова, вона потрібна, да, у копродукційних проєктах. В чому от нюанс, що будете досліджувати і що будете питати у тих респондентів, яких залучите до дослідження? Да, там, звісно, от кіноіндустрія, вона теж багатошарова. Існує кіноіндустрія, скажімо так, кіношники, да? Існує телевізійна кіноструктура, існує рекламщики. Да? І так з роками з'ясувалось, що рекламна кіноіндустрія, вона має той самий кваліфікацію міжнародного спілкування, міжнародної співпраці, і мають можливість знімати дійсно якісний продукт на світовому рівні за там відносно невеликі кошти, як це
світі може коштувати. І, але ну, якщо це ви знімаєте рекламу, то нема питань. Україна на дуже високому рівні може зробити виробництво. В рекламі ми окей, не, да? Ми сильні. Да. Угу. А якщо це про кіно, то рекламний підхід, він трохи, він багато, ну, для кіно це дорого, це багато коштує. І цих спеціалістів, якщо сюди зійде, наприклад, 4 Netflix-проекти одночасно знімати, у нас немає стільки... Не потягнемо, да? У нас немає стільки спеціалістів гарних. Бо, ну, але було б добре, щоб заходив в Netflix як мого частіше, як вже було. Так, ну, але вони зайдуть, ну, та, це так, ну, вони... Бо Netflix зійде іще раз, якщо Україна розблокує кешібейт-систему, це інше спілкування, це вже таке багатошарове. Але то, що у нас є дійсно талантливі самовучки, скажімо так, бо їх досить багато, бо українська індустрія якісно розвивається вже, ну, от, з рекламним ринком, з фінансуванням, з, ну, по-перше, це було дійсно дуже багато не дуже якісних серіалів для російського ринку тут знімалося, і дуже багато спільнота теж яких таких кіношників телевізійного складу. Да? І є така нова хвиля, як з 2015 року, коли фінансування українського кіно стало більш прозоре, така нова молода хвиля, хвиля спеціалістів, і там є і продюсери, там є і але, ну, їх небагато ще. І це, ну, має бути системний підхід, бо дуже багато гарних молодих продюсерів, ну, вони теж самоучки, бо ніхто не зможе. Я дуже хотів отримати професійну продюсерську освіту в Україні. Так. Я не знайшов де. Не знайшли? Ні, я приїхав. А навіть якісь там приватні учбові заклади, ні, так, школи? Ну, я викладаю зараз от в таких. Ви викладаєте? Бо, ну, нема нікого, хто має якийсь многовіковий досвід, яким він може поділитися, міжнародний. І ніхто не знає, як це там працює там в Америці чи в Європі. І хтось знає, от декілька, 2-3 роки це весь досвід, що є у самих успішних продюсерів. Наприклад, Дім, оце питання про дослідження. Так, вже закриваємо і будемо переходити до конкурсу молодих режисерів, так, Йода. Власне, ви отримуєте результати дослідження. І далі вже почнеться, я так розумію, кількарічна робота, щоб це все впровадити. Є якісь хоча б амбіції, перспективи, через скільки Україна зможе випускати таких потужних кадрів в кіноіндустрію? Так, звісно, ну, у нас є, як у мене, так у асоціації, я зараз голова, і є якось бачення, як це можна зробити швидко, бо там є декілька кроків. Да? Треба допомогти з'ясувати, що не так з існуючими вузами. Дати їм цю звітність, що от якісна і кількісна, ви не стикаєтесь з ринковими потребами. Угу. От так. Щось робіть, будь ласка, от цим, з цією інформацією. І якщо вам потрібно там якось там допомогти з викладачами чи з там учбовою літературою, ми допоможемо. Окей, але ну, зараз учбові заклади мають дуже багато power to decide. Ну, у них в уставах вони самі можуть, тільки вони можуть об'являти, яке наповнення учбових програм. Тобто, по суті, вони мають захотіти це робити? Вони мають захотити. Ага. От вони зараз, Карпенка-Карова, з'явилася продюсерська спеціалізація. Продюсер. Так, але, ну, ми досі не бачимо, яка там учбова програма буде, хто це буде викладати. Бо навіть, ну, навіть я нічого не знайшов в Україні нігде. Да? І я був, я їздив до Люксембурга в школу Яви, я там рік учився, щоб якось зрозуміти, як це працює у деталях. Ага, блін, такий система. Нюанс, навіть якщо є бажання учбового закладу, спеціалістів, які можуть викладати це на тому рівні, на жаль. Да, нема. І це перший крок. Так. Інший крок, то, що ми зараз розмовляємо, що, можливо, треба зробити це як окрему інституцію, можливо, як такий собі однорічний або дворічний якийсь такий кіно-МБА, да?
І це має бути, це може бути як магістратура, але швидше це зробити неформальні частини чи віддільні інституції окремі. І третя частина, ми є така концепція як кінокампус. Да, це така, таке місце, яке теж там ми спілкувалися з тими ж Карпенко-Карове, і ми там з вересня будемо більш практично над цим питанням з'ясовувати. Вони, на мій погляд, це може бути якесь пространство, який учбовий заклад дасть на самопорядкування студентському братству. Так. Да. І ми допоможемо це запустити і заменшити. Це, хай це буде якийсь коворкінг з лекторієм. Да. Куди саме студенти можуть запрошувати якісь спеціалістів з ринку вже з якимось досвідом. Чи зараз, ну, ми ж побачили, як це працює в локдаун, все це зуми, це можливо зробити з будь-яким відомим продюсером. Ну, з будь-якої точки світу підключити так, звісно, і навчатися. Так, звісно. А якщо говорити, що вузи можуть допомогти з між спілкуванням міжнародним закладами освіти, там, з школи Вайда, там, з якимось, ну, там, фільм-скул в Америці. Вони можуть, ну, так, можливо, це якийсь лектор за це запросить, за це кошти, але це можливо якось покривати, це невеликі кошти. І це може бути вечірня частина, де студенти можуть спілкуватися між собою, туди можуть приїжджати якісь, ну, наприклад, там, це може приїжджати якісь досвідчені продюсери українські, іноземні, які тимчасово в Україну приїхали щось знімати. Да? І це може бути такий практичний обмін досвідом, і це частина неформальна. Це може бути пространство, де стикається формальна, неформальна освіта і потреби з донором. Така класна синхронізація, знаєте, да. Те, що є і то, що може бути. Да, бо я теж розумію, там для учбового закладу взяти якогось сьогодні спеціаліста з досвідом, відірвати його в індустрії, запропонувати, іди викладає, це не дуже, ну, звучить реалістично, бо всі, хто має зараз досвід, вони працюють, у них, ну, нема на це часу. Але, наприклад, якщо мене запросять, то там один чи два рази до рік, на рік я прийду поспілкуватись, і, мабуть, у мене є навіть презентації стратегії, які я роблю, і я можу, ну, подали, там, останню інформацію, як це працює в мірі, над чим ми працюємо, з ким я спілкуюся, що відбувається. І це і так, як відбувається у всьому світі. Як то має бути, да? Має бути. Там в тому Стенфорді, наприклад, да, де взагодна. Туди приходять, там є учбова програма, але туди приходять досвідчені фахівці сьогоднішнього дня з індустрії. І вони спілкуються, вони розмовляють про те, що сьогодні актуально, як це сьогодні працює. І це буде корисно не тільки студентам, але й викладачам. Ну, це має бути система, яка не замкнута сама собі. Бо сьогодні... Така велика комунікація, да? Так, що відбувається в світі кіно, як ми можемо покращити освітні програми і видати класних кіномейкерів. Так, звісно. І про освітні програми, ну, це теж має бути якось в уставах учбових закладів, що вони треба, щоб у них була внутрішня система моніторингу. Ну, то, що ми робимо зараз, це дослідження, це перший крок, але вони мають робити це дослідження якось автоматично кожен рік. І якось адаптувати свою програму кожен рік трохи. І це має... Об'ємна робота, слухайте, Діма, об'ємна, супер робота. Ну, я, чесно, бажаю, щоб то було дійсно ефективно. А у якому форматі, якщо коротко, планується видати результати дослідження? Це буде якась статистика або якісь порівняння, цифри, картинки, діаграми або... Ну, як... просто. Ми, як асоціація, я особисто, ми ініціювали це дослідження, а робить його дослідницька компанія, яка знаходиться при Києво-Могилянській академії, це Київський дослідницький інститут, не пам'ятаю, якась назва гарна у них. І це буде паперовий звіт, це буде презентація, і це все буде опубліковане і буде в доступі. В кінці вересня, здається, да? Ви завершите? В жовтні. В жовтні вже буде публікація. В жовтні має бути публікація, бо це гроші УКФ, а там потрібно до кінця жовтня звітувати, що ви
все зробили. Тобто треба, щоб було зроблено і вже був якийсь фідбек до кінця жовтня. Клас. Ну, чекай, Дім, чекай, дійсно. Самому цікаво дізнатися, яка ситуація на сьогодні з кіноосвітою в Україні. І да. про ті речі, які ви зараз вже сказали, дійсно амбіційна, перспективна штука, щоб розвивати кіноіндустрію, давати крутих, сучасних кіномейкерів, щоб вони творили всередині України і популяризували нас як кінодержаву. А хочу ще з вами поговорити про конкурс. Конкурс молодих режисерів реклами. Вдруге він вже відбувся або відбувається. Скоро ви вже будете оголошувати переможців. Так. Оця історія теж цікава. Ви також зачіпали тему, що, в принципі, в Україні досить непогано розвинена рекламна компанія, зйомка реклами. Так? І я почитав там близько 360 заявок у першому сезоні, це вже другий сезон. Про це поговоримо трохи і також щодо перспектив рекламної, рекламної кіногалузі, рекламної галузі в Україні. Ну, рекламна галузь гарна тим, що вона сама себе регулює, як будь-який приватний бізнес, ага. там державу треба не чіпати. Треба, все робити, да. Там основна частина фільмейкерів – це все самоучки, і ми робили такі теж ну, не дуже велику дослідницьку роботу, але ну, там більше режисери приходять з будь-якого боку до режисури в рекламних роликах. І декілька з них мають освіту, а хтось був там концертним директором, хтось був там арт-директором в рекламному агентстві, хтось працював на знімальному майданчику будь-ким, там, художником-постановником чи оператором і вирішив стати тобто режисером. Такі так. любителі, по суті, да? Ну, не любителі. Ну, вони це пов'язані. Це така трансформація, коли ви вже дуже гарні в своїй ролі, там, то, що ви робили, наприклад, якщо ви були дуже гарним оператором-постановником, маєте освіту оператора-постановника, то ви, ну, після там 10 років роботи як оператором, ви вже щось розумієте, що таке режисура. Ну, і тобто можна свою операторську справу чуть-чуть показати з іншої сторони, да, як режисер. Да. Ну, це органічна трансформація, я б сказав, да, бо із ролі в роль, бо ми так це ростемо. Ну, ми ніхто ж не працює, ну, хтось, можливо, працює, але більшість людей все ж змінюються протягом часу і теж змінюють свої позиції. Так, у вас, я знаю, що там є бренди, відомі бренди, так, які дають бріфи учасникам, учасники знімають свої ролики і відправляють вам. І у вас там велика потужна команда кіномейкерів, вони сидять і роздивляються, і потім обирають фіналістів. Отака схема. Ну, не зовсім, бо так, звісно, ми беремо дуже невеличкі гроші від великих брендів. І ми так. говоримо, окей, ми беремо гроші, наприклад, там в 10 разів дешевше, як коштував би при виробництві рекламного ролика. Ми говоримо, ну, нічого не очікуйте, але, ну, можливо, це буде дуже гарно, а можливо, ні. Да? Це експеримент. Так. Але, ну, 100% для вас це гарна промо-кампанія, бо ви підтримуєте якось виховання середовища і підтримуєте нові імена, і це все гарно для бренду. Да? І що далі? Ми, звісно, ми відбираємо, у нас там журі, це відомі авторитетні люди і в кіновиробництві, і в рекламному мірі, і з рекламних агентств, і от це такі режисери, які і там працюють. І, ну, навіщо це все потрібно? Бо, наприклад, якщо ви маєте якийсь шлях розвитку в кіно, як режисер, да, то ви маєте таку підтримку, Держкіно дає вам гроші на дебют. Перше на короткий метр, а якщо там короткий метр, ви вже маєте один-два коротких метри, то ви можете запросити на 100% гроші на дебютний перший повний метр. Так. І це така можливість, це такий трамплин можливості вийти в практичну професію з закладу освіти чи там з якогось там перших своїх проб своїх коротких метрів. Це так, як ви можете стати кінорежисером. А в рекламі не дуже зрозуміло, як ви можете стати кінорежисером. І таких такого системних дверей, як в які ви можете війти і трампліну такого, да, такого, як нема. Від короткого допомогу. Нема, да. Ага. І от все, що ми робимо,
Ми не претендуємо на те, що це єдине вікно, як ви можете, бо в Держкіно це більш-менш така монополія, да? Бо там можливо, що ви станете якось іншим чином режисером, але ну, там 80% мають, бо ніхто гроші на перше кіно будь-кому без досвіду не дасть. А де ж кіно дасть? І це, ну, це ну, має бути якась репутація. Да? Ну, має бути якийсь бекграунд, да? Ну, хоч щось. Да? Uh-huh. І, але ну, це такий, звісно, інкубатор талантів, це, ну, це правильно, на мій погляд. І так можна відселектувати, звісно, талантливих режисерів. Там, ну, звісно, ви підтримаєте 10, і один із них вистрілити стане дуже гарним режисером через 10 років. Так. Ну, це іншого. І те ж саме з рекламою, ми говоримо, окей, ви можете бути режисером, як ви хочете, але ну, там існує така проблема. У вас має бути шоуріл, щоб вас позвали до якогось бренду. Тож ми їм даємо важливість для якогось великого бренду, який відомий, зняти рекламний ролик. І вони можуть його саме придумати. Ми даємо їм трохи грошей. Так. Якусь підтримку від там щось безкоштовне підтримка, щось з великими скидками. І вони можуть зібрати свою команду волонтерів, і ми їм допомагаємо. Ми там ну як там, ми тримаємо на пульсі руку, що у них виходить, що вони, де потрібна допомога, і якось допомагаємо ресурсами, щоб це все відбулося, і вони зняли те, що вони задумали. Ну, це мають на увазі, Дім, а оті заявки, чи це вже фіналісти? О, а це дуже питання дуже гарне, бо 360 заявок да. було прошлий рок, і цей рок було теж 360 заявок. Вони селектуються, це журі, а потім ми маємо такі зі дзвонами, теж перевіряємо, ну, якщо люди розуміють, що вони будуть робити, чи не розуміють. І у нас проходить така селекція півфіналістів, да? І які потім у нас є гарна підтримка Київської академії медіа-іскусств. Ага, така так. У нас КАМА. Да? І вони, ми допомагаємо лекторами, вони допомагають лекторам. Ми робимо такі дуже влучні тижневі чи там десятидневні лекторії мастерську. Так. І там вже спеціаліст. Там у них дві-три, два-три воркшопи кожен день, і з ними працюють над їхніми ідеями інші режисери, інші там оператори, режисери монтажа, креативні директора рекламних агентств, інші режисери. І вони можуть доробити свою ідею і дотягнути її до того рівня, коли вона дійсно може виглядати як рекламний ролик, який, можливо, клієнт захоче використовувати. Так. Бо от саме це ми ніколи не знаємо. Якщо вони можуть зробити ролик, який буде нравитися тільки їм, але рекламний ринок це трохи інше. І в реальному мірі вони не будуть мати такого права. В конкурсі вони мають. А в реальному мірі, якщо світі, якщо вони таке зроблять, то їх більше нікуди не позабудуть. І ми їм говоримо, що так, це не мистецтво, це не конкурс мистецтва. Ви можете показати себе, але також ваше завдання, щоб те, що ви знімете, клієнт реально використовував. Бо це буде для вас великий плюс, якщо у вас буде в шоурілі ролик для великого бренду, який реально буде використаний, і ви можете сказати, що це не для конкурсу, а це реальна робота ринична. Клас. І це вже буде ваш шоуріл. І це те, що вам допоможе отримати іншу роботу. Тобто, другу, третю роботу. Так, дивіться, Дім, тобто студенти набули, студенти, кажу, молоді режисери набули певного досвіду за цей десятиденний або тижневий курс, потім вони роблять роботу над помилками, обробляють, скидають, ви переглядаєте всі заявки і обираєте 6 найкращих.
Так, ну от скільки брендів, стільки потім ага. виходять і знімають. Для кожного бренду один фіналіст виходить, да, знімає свою роботу, і потім вже на церемонії нагородження ми вирішимо, яка найкраща, так, додатково одержує якісь грошові кошти. Ага. Як приз. Ну, переможець один дім? Переможця два, бо, ну, якщо ви другий, вас там трохи віддаляє від першого, це треба якось зазначити. І ми це ж використовуємо більш кіношну практику, бо там є завжди є гран-при і є special mention. Ага. Є така з повагу, бо це, наприклад, буває, що друга робота така ж сильна, як перша. І важко, і да, важко їх, того не відзначити і того не відзначити. Да. Дім, що із цим, із цьогорічним другим вже конкурсом молодих режисерів реклами, вже, я так розумію, йде останні вирішення, ну, перед фіналом? Ні, не вирішення. Вони ще ми маємо трохи менше місяця до церемонії нагородження, і вони зараз тільки знімають це. Ага, все, зрозумів. І вони буде там 2-3 тижні, щоб це зробити постпродакшн, монтаж і так далі. Бо це все виглядає як, ну, що там зняти ролик, взяти телефон, піти і зняти. Да? Але, ну, якщо робити це так, як працює індустрія, це, ну, зняти рекламний ролик, там, домовитись з департаментами, вибрати актерів, вибрати локацію, вибрати, там, зібрати команду. Це все, ну, декілька тижнів, щоб від підтвердження до зйомок. І коли ви... процес такий. Да, процес, да. І, ну, наприклад, перший конкурсант от знімає другого, це завтра. Да? І останній конкурсант це, мабуть, 8-го чи 10-го буде знімати. Ага. От. І так, їм потрібно до там десь 25-го, 26-го нам відіслати вже фінальні роботи, але це не так, що, ну, вони йшли і все, ми їх не трогаємо. Ну, тобто ми б підтримуєте, знає, зв'язку, да, допомагаєте, радите щось, консультуєте. Бо ага. коли вони відзнімуть, ми теж будемо спілкуватись, окей, а що у вас там з монтажем, а як ви вирішили з музикою, там, яка допомога потрібна, бо ми даємо їм постпродакшн партнера, там знімальну техніку партнера і ще когось, там з музикою ми можемо допомогти з консультаціями, бо, наприклад, у нас є такий режисер монтажа Саша Чорний, він дуже гарно допомагає нам, він один із лекторів, хто дає гарний такий обмін досвідом, як планувати знімальний план, як робити покадровий монтаж до того, як ви зняли у голові. А потім, коли вони роблять перший монтаж, він теж його отримує, і він його розбирає і теж консультує по тому, як його доробити гарно. Що вдалося, що не вдалося. Окей. Дім, а скажіть по досвіду минулорічного конкурсу, по досвіду тих фіналістів, яких ви відібрали, чим виділяються сучасні молоді режисери реклами? Да, підходом, ідеями, реалізацією. Що можете виділити? Тим паче, ви вирішили продовжувати цю історію і започаткували, а точніше вже відкрили другий конкурс. Значить, там щось дійсно є корисне і вражаюче. Ну, так, по-перше, молода волна, ну, скажімо так, все ці локдауни, все це, що відбувається з ковідом, воно закрило трохи границю для того, щоб привозити сюди іноземних режисерів. І це дуже велика можливість для молодих режисерів українських. Бо за останній рік з'явилось, ну, десь, мабуть, півсотні молодих режисерів, які щось знімають і наробляють собі шоуріл. Я вже не орендуюсь з кожному імені, кожному чоловіку. Бо я, ну, 3 роки тому я кожного знав особисто. А зараз, ну, там десь 30 нових імен, і там я з 10 з них ми співпрацюємо, а інших я, ну, тільки щось чую, що, о, там такий з'явився, такий, щось він таке, і це все нова хвиля українських режисерів, і це такий вакуум, який потребує нові таланти.
І дуже багато різного контенту, бо там дуже зараз багато знімається YouTube для того, бо раніше це було дуже монопольне там для телебачення, mm-hmm. формат там і там остаточне якийсь там YouTube. А зараз це все ви знімаєте для Instagram Stories, для того, то для під кожний формат. Під кожний формат, і, да, це все по-іншому звучить, і це все потребує трохи іншого розуміння, як треба, ну, я вже там не буду в інструментарії, але це по-іншому треба бачити, по-іншому треба розуміти і по-іншому складати в цей контент. Mm-hmm. І молодь, це їм це легше робити, бо вони на цій самій хвилі вони існують. Це для таких, як вони. І, але ну, хтось більш досвідний в інструментарі, а хтось менш. Хтось більш розуміє, як це працює маркетингова система, як треба спілкуватись з клієнтом, як це все буде, всі їх ідеї будуть трохи потім коригуватись рекламним агентством і клієнтами, трохи розшаровувати їх, можливо, що це не так, як вони хочуть. Але ну, це є ринок, і ми трохи допомагаємо от молоді туди вийти, бо для мене, наприклад, якщо ви кінорежисер, да, і ви робите фільм, ви робите ну, раз в 3 роки, але вам треба щось робити між фільмами, mm-hmm. якось існувати в своїй професії. Розвиватись далі. Розвивати, ну, навіть заробляти якось, да, і заробляти, оставаючись режисером. І на мій погляд, молодих кінорежисерів, вони всі не проти, о, да, ми б зняли якусь там рекламу, але навіть ніхто не зове. Ну, оце так, теж така можливість, якщо там є міжринична режисура, скажімо так, зануритись там кінорежисером в рекламу, чи ну, можливість є якось більш стабільніше бути ногами своєї професії. Супер. Реклама допомагає бути, і там, звісно, багато режисерів з освітою. Дуже багато режисерів зі світу не може туди попасти. Це теж для них майданчик можливий. Дім, дуже дякую. Дуже дякую. Дмитро Суханов був сьогодні з нами в проєкті «Кіно Київ», голова Асоціації кіноіндустрії України. Поговорили про дослідження. Дім, чекаємо, дійсно, чекаємо на результати вашого потужного, амбіційного проєкту дослідження. Ну, і будемо вже далі тримати кулачки, щоб він не тільки, знаєте, був на папері, а й був ще впроваджений в Україні, щоб наші українські кіномейкери були ще сильнішими і дарували кінопроекти, рекламні проекти, серіали і так далі. Ну, і чекаємо на вже фіналістів другого конкурсу Йода, так? Да, Йода, да. Ну, Йода це така абревіатура, як Young Director Awards. Тобто Йо, ага. Director Awards. Клас. Yeah. Ну, і дякую вам окремо за те, що ви своїми ідеями і амбіціями також розвиваєте, започаткувавши в тому числі Йода і так далі, що ви бачите дійсно перспективи в нашій молоді в українському кіно. Дякую вам дуже. Да, дякую вам дуже. Звати мене Микола Полосін, це проект «Кіно Київ». Наступного тижня ще будуть кіномейкери. Сьогодні говорили з Дмитром Сухановим про дослідження кіноосвіти, про молодих амбіційних режисерів реклами. Ну, а ви дивіться кіно, розвиваєте та надихайтесь ним, бо воно створюється, воно є і воно точно ще буде в Україні. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ FM.